Узимку є чимало свят, яких з нетерпінням чекають дорослі та діти. Одне з них – День Святого Миколая. Він по-різному відзначається в православному, католицькому календарях, але усі християни світу його шанують. Про кого він, Святий Миколай, піклується і кому допомагає, говоримо з гостями нашої сьогоднішньої програми. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! То хто ж такий Святий Миколай? Чому його так святкують, вшановують? Адже про нього дуже багато пишуть. Він піклується про мандрівників, про водіїв, туристів, воїнів. Також він помічний і дітям. Першою відзначають його, звичайно ж, католицька церква. Вона його вшановує. Отож, Олеже, отче Олеже, хто це він такий, оцей Святий Миколай? Колись в одному мультику радянському ще було про крокодила Гіну. Був такий там такий цікавий персонаж, пані Шапокляк. І вона казала, що хто людям допомагає, то тратить время зря. Хорошими ділами прославитися нельзя. Так от якраз Святий Миколай є такий, який прославився добрими ділами. Звісно, що Святий Миколай, це ще отці мене доповнять, напевно, що це був просто дуже добрий християнин, який дуже добре зрозумів Ісуса, який дуже сильно полюбив Слово Боже. І, звісно, наприклад, в 25-му розділі Євангелія від Матея, вірш 31 і далі, Ісус розповідає притчу про останній суд, за яким принципом Бог буде судити людей наприкінці світу. Він казав, що як овечок від козлів відділить одних від одних, і скажуть одним, які праворуч нього стоять, прийдіть благословення Отця мого, бо я був голодний, і ви дали мені їсти. Я був спраглий, і ви мене напоїли. Я був хворий, і ви мене провідали. Я був у в'язниці, і ви мене потішили. Ось, думаю, що передусім в нашій розмові сьогоднішній святковій на тему Святого Миколая варто сказати, що це був чоловік, який насамперед дуже добре зрозумів, які люди підуть в рай, які роблять дуже багато добра. І для початку треба сказати, що Миколай – це той чоловік, у якого дуже глибоко в серці була велика приязнь з Ісусом, а Ісус є милосердний. Отче Миколаю, у вас і ім'я святого. Чи дійсно такі самі канони і пошанування у вашій церкві, як в римокатоликів, чи є якісь особливості? Перш за все, я б хотів би сказати на запитання, хто такий Миколай. Для мене це мій святий покровитель. Мене батьки назвали в честь якраз цього святого угодника, чудотворця Ніколая Мірлікійського. В нашій церкві, в православній, він дуже глибоко вшанований. Його дуже багато чекають діточок, дорослих, завжди прибігають на допомогу. І якраз така одна особливість в православній церкві, що шанування цього святого Миколая Чудотворця якраз полягає не тільки в православних, а його і вшановують і католики, і мусульмани, і протестанти. Адже багато є різних святих, де тільки вшановуються католицькою церквою, вшановуються православною церквою. А саме Святий Миколай, він об'єднує всіх. Це любов, це ласка, це терпіння. І ми знаємо, що як Господь дав його нам, як він Господь послав батькам Миколая Чудотворця, вони довго не мали дітей, святі праведні. Феофан і Нонна, вони молилися Богу, вони любили Бога, вони були благочестиве подружжя, і багате, заможні були подружжя. І ось коли Господь дав їм дитину, вони назвали його Миколаєм. В честь назвали свого вже тоді дяді Миколая Чудотворця, який був єпископом. І от для нашої церкви це особливий святий, який допомагає кожному, тому, хто в в'язниці, тому, хто на морі, тому, хто в лікарні знаходиться, тому, хто навіть і на війні, тому, хто навіть і не згадує ім'я Миколая Чудотворця, він завжди допомагає. І ми якраз вшановуючи пам'ять його, вшановуючи день його кончини, 19 грудня, ми вшановуємо перш за все ту любов, яку він проявляв до нас і проявляє сьогодні. Ми згадуємо Миколая Чудотворця, згадуємо його добрими справами. І він називається Чудотворець. І до сьогоднішнього дня він показує свої добрі справи, які він творить для людей, для дорослих, для дітей, для людей немічних і для людей більш похилого віку. І для нашої церкви це великий святий, великий угодник Божий. Слухаючи вас і читаючи легенду про Святого Миколая, вона пронизана такою добротою, безкорисливістю, великодушністю, тими яскравими якостями, яскравими рисами і якостями, яких так сьогодні бракує в наш прагматичний час. Чому?
Ну, тому що, мабуть, сучасний світ зациклюється на чомусь видимому. В першу чергу, все в нашому суспільстві свідчить про те, що нам розказують, що релігія відділена від держави, все розділене, і в переважній більшості релігійні традиції, які зберігаються в нашому народі, намагаються відділити від сучасного життя сучасної людини. Але от якраз традиція святкування Дня пам'яті святителя Миколая показує на те, що традиції, які зберігалися в народі, продовжують нестися цим же народом, зберігатися в нашому народі. І святкування пам'яті святителя Миколая якраз в цей день ми чинимо добрі справи, даруємо подарунки, виконуючи в певній мірі і заповіт святого Миколая, який, як він чинив, він робив добро, давав людям теж подарунки для їхнього блага. І так само і сьогодні і ми це робимо. І тим самим цю благу справу намагаємося принести в світ, принести кожному і подарувати цю радість, радість любові один до одного, якої часто нам не вистачає. Українські традиції різняться від світових традицій, скажімо, від інших традицій? Чи вони такі ж? Звісно, що Миколай насамперед, він же живий. Це не так, щоб він в гробі лежав. Тіло то так, людське чекає на воскресіння, але сам Миколай є цілком жива людина, яка знаходиться вже близько Ісуса, близько Марії, але бере участь в нашому тут земному житті. Натомість ми, християни, навчені від наших цих людей, таких видатних, святих, ну всі нормальні люди ж вони на іконах, розумієте, то брати найкраще. А від Миколая, власне, ми беремо найбільше, це так, якби як мать Тереза з Калькути, тільки в своєму часі, яка дуже багато допомагала в наші часи біднякам, ви знаєте, ці приюти, ці турботи про бездомних і так далі. Маю на увазі зараз мать Терезу з Калькути. Натомість Миколай займався тим самим. Тому особливо в спомин святого Миколая дійсно, ну не тільки католицька церква, але взагалі всі, хто розуміє цього чоловіка, роблять різні такі подарунки. Батьки для своїх дітей, діти для батьків. І є така дуже цікава історія, яка трапилась з одною французькою дівчиною, яка потім стала великою святою. Звали її теж Тереза. Жила вона в місті Лізьє. І її тата Луї Мартен і маму звали Зелі. Мама в них було 5 дітей, 5 дочок. І ось певного разу, власне, мама померла, тато залишився один з дочками. Батьки робили для своїх дітей, тато робив такі подарунки на Миколая, тільки складали їх в таку в панчоху, знаєте. І власне, Тереза з кімнати почула, як в сусідній кімнаті тато розмовляє з старшою дочкою. Подивись, Терезі вже стільки років, 13, а вона все ще гуляється в Миколаї, все ще думає, що Миколай їй приносить ці подарунки. От, а ми так скрутно живемо, не маємо як заробити, і я мушу на ці капризи дівчачі якось там відповідати. Це слухала Тереза через двері, розмову, таку критику стосовно себе. І знаєте, що трапилось? Тоді ця велика свята, яка прожила 24 роки всього лише, і потім була в Затворницькому монастирі, вона вийшла з кімнати і побігла відразу до цієї панчохи і казала: «Ой, цікаво, цікаво, що Миколай там мені приніс?» Так зіграла, якби вона цього не чула. Переступила через свою гординю, і коли прибігла до цього місця, так втішилась тим, що там тато підклав, ну, для неї цей подарочок. От, і сказала, що з тих пір я почала біг велетня, і жодної битви сатані я не програла, тому що вона зуміла переступити через свою дитячу гординю. От. І якби бути обдарованим от, на святого Миколая, знайти щось для себе, це одна справа. Інша справа деколи для от таких от дітей, коли вони стають дорослими, перестати оці от дитячі, скажімо, капризи, а почати класти своє життя на пожертву. Так от цікаво трапилось в її історії, а прочитали ми, зрештою, про це тільки в щоденнику, який вона вже написала на ложу смерті, бо була хвора наприкінці туберкульозом, і нікому про це не сказала, про цю велику перемогу. Така історія на Миколая, можливо, ну не те, щоб вона повчальна, вона є
проявом якогось навіть дитячого такого героїзму, що діти теж можуть переступити через свої капризи, через свої забаганки. І так повчити нас, дорослих, що на Миколая є найцінніше. Це така от посвята, не капризи дитячі, а така от цікава посвята. Щось захотілося розповісти вам отаку історію. Саме Миколай, такий шанований зимовий, і гостинці чекаємо ми від зимового Миколая, тому що Миколая відзначають не тільки один раз в рік, його відзначають декілька разів на рік. Отже, Миколаю, чи ось ця історія зворушлива, чи хочеться вам бути дитям? Адже от особисто мені також, я знаю, хто такий Миколай, але приємних сюрпризів кожна, напевно, і доросла людина також чекає в цей день. Вам, маючи цього святого за ангела-охоронця, чи хочеться більше робити сьогодні подарунків, чи також повернутися в те дитинство і мати з вдячністю якийсь сюрприз у цей день? Знаєте, нема, мабуть, я так думаю, що нема такої людини, яка б не поверталася в своє дитинство. І до сьогоднішнього дня я дякую Богові за своїх прекрасних батьків, які Господь мені дарував. І в мене батько і мама сьогодні завжди телефонують, вітають мене з Днем Ангела. І не просто телефонують, а ще навіть передають подаруночки такі. І це для мене завжди запам'яталося з мого дитинства, ці миколайчики. І от здавалося вже, я старший, і батьки все про мене не забувають. І мені це приємно. У мене сьогодні свої діти є, я своїм дітям роблю подарунки. Я сьогодні опікуюся недільною школою, у нас більш ніж 100 дітей. І для них робимо на Миколая концерти різні, даємо подаруночки. Ми їдемо, відвідуємо дитячі приюти, відвідуємо дітей-сиріт, відвідуємо дорослих людей, які знаходяться в лікарняному місці. От, і кожен із нас, знаєте, я згадую щось своє дитинство, мені завжди було приємно. Я не чекав Нового року, хоча і вдома ставили ми і ялинку, і ну, в нас не було Діда Мороза, в нас завжди був Миколай. Але він якось до нас приходив так два рази, і на 19, і на 31 грудня, на 1 січня. Але ми більш чекали Миколая Чудотворця на 19 грудня. Я пам'ятаю, як мама мені під подушку, мені братові підложувала подаруночки, і це для мене завжди приємно. І коли приходить цей день, 19 грудня, я сьогодні обов'язково, знаєте, якось так і заглядаєшся під подушку. Але вже от дивишся ти вже як дорослий, а потім, звичайно, я свою дитину привчаю так. Вона лягає спати, ми вже з матушкою двох підложимо їй подаруночок якийсь і кажемо, Миколай приніс. І це обов'язково. Я завжди в дитинство поринаю до сьогоднішнього дня. Мені приємно, що батьки мене назвали в честь такого святого, якого вшановують всі. Приємно, що і подарунки дають, але завжди словами апостола Павла, який казав, що мені краще давати, чим брати. Я так само, я завжди стараюся в цей день. Люди багато мене вітають, але я стараюся не забути про тих людей, які вірять, перш за все, в Миколая Чудотворця. Я їх обов'язково хочу привітати, я їх і вітаю, я і відвідую немочних в цей день. Я стараюся цей день провести так, щоб для моєї душі було дуже приємно. І от якраз я більше, мабуть, віддаю, чим приймаю. Цей день. Але святий Миколай не завжди ходить з гостинцями, він іноді приходить з різкою. Чи було такий випадок у вашому житті, і чи зустрічали ви тих, і яку давали настанову, коли людина приймала, все-таки отримувала різку? В моєму житті ще, слава Богу, такого не було. Я різки нікому не казав, що Миколай дає. Звичайно, десь якісь погляди насторожливості для дитини ми завжди даємо. Кажемо, що як себе треба чемно вести, що Миколай тільки приходить до тих дітей, які чемно себе ведуть, які люблять Бога, перш за все, які слухаються Миколая Чудотворця. Але щоб так якось залякувати дітей, ну, ми так не старалися б ніколи. Мене так батьки виховували. Завжди казали, що вранці проснешся, будеш бачити різочку, але я просинався, бачив якусь ігрушку. Але діти повинні знати про те, що він може прийти з різкою? Повинні не знати, що він прийде з різкою, але повинні так більше, мабуть, мені кажеться, повинні знати, що Миколай є. І що він не є якийсь такий добрий чи поганий, але повинні знати, що він завжди приходить обов'язково. Але ну, мені кажеться, на мою точку зору, що він Миколай не повинні так діти знати, що приходить з різкою. Оце зовсім по-іншому сприймається. Діти повинні знати, що Миколай може прийти з різкою? Ну, я думаю, це повинно бути в певній мірі виховним таким стандартом. Тому що і тим самим воно повинно свідчити про те, що святитель Миколай справедливий. І тільки слухняних дітей ніби нагороджує. Тому і діти повинні старатися якраз жити благочестиво, щоб отримати цю нагороду від святителя Миколая в день його пам'яті.
На жаль, ми також запрошували цих людей, але не відгукнулися і не прийшли, тому що є віри, де Миколай не святкується, і діти не отримають подарунків і гостинців. В одному класі вони вчаться, тому що ми держава, в якій релігія не посідає головну роль. Що ви кажете тим дітям, які, бачачи інших православних дітей, мають гостинці? Чи це є норма і кожен сповідує свою релігію? Ну, я думаю, що кожна людина обирає свій шлях, намагається і шукає істину. Але святителя Миколая, як вже казали, ці святку вшановують багато різних релігій. І ті ж самі мусульмани теж вшановують його як особливо велику людину. Але євангельсько-християнська віра не дарує гостинці, вірніше, сповідуючи віру християни. Але я, наприклад, хочу сказати про вшанування його якраз мусульманами. Мене Господь сподобав нещодавно відвідати якраз його батьківщину, колишнє місто називалося Мири. Сьогодні це місто Демре і храм, в якому він звершував служіння. І центральна площа цього міста називається на честь святителя Миколая сьогодні. Хоча це мусульманське місто, і це країна мусульманська. І в той же час, коли я там перебував з паломництвом таким, гід розповів історію, коли завдяки діям святителя Миколая мусульманська сім'я прийняла християнство. Коли теж там відбувалася екскурсія, і перед екскурсією до храму святителя Миколая там є подорож на яхті. І паломники чи туристи поїхали спочатку на яхті подорожувати. І під час цієї подорожі на яхті сім'я мусульманська втратила дитя. Дитина випала в море. Вони навіть цього не помітили в метушні. І коли вони прибули до храму святителя Миколая, де він звершував своє богослужіння, то біля саркофагу, в якому зберігалися мощі, стояло дитя мокре. І мати підбігла до нього і запитала, де ти була. А дитина вказала на ікону святителя Миколая і сказала, що я з цим дідусем плавала. І після цього ця сім'я стала християнською сім'єю. Тому це якраз свідчить про те, що цей святий не лише є святим однієї релігії, а якраз свідчить про те, що святитель Миколай є великою особистістю в історії, мабуть, всього людства. І те, що його шанують, не обов'язково дарувати подарунки в день його пам'яті. Обов'язково дарувати любов і радість. Робити те, що робив святитель Миколай в своєму житті. Саме це має на меті святкування пам'яті святителя Миколая. Тобто ви хочете сказати, що якщо ми з кимсь довго не спілкувалися, то це є привід зателефонувати, поспілкуватись, протягнути руку ближньому? Звичайно, що це є привід до цього. І ми, на превеликий жаль, згадуємо про це лише в День пам'яті святителя Миколая. Але я думаю, що варто пам'ятати про це постійно. І робити добрі справи не лише в День пам'яті святителя Миколая, дарувати подарунки, і дарувати радість, і дарувати любов. А приклад святителя Миколая повинен жити в серці кожного з нас постійно, щоб ми не лише в один день робили це, а чинили це впродовж усього свого життя. Отче Олеже, отець Миколай сказав, що святого Миколая вшановують всі, переважна більшість церков, це підтвердили усі присутні гості. Але чи є це приводом для того, що все-таки буде об'єднання церков і порозуміння між християнами різних гілок? Ну, святі взагалі такі дружні люди, не конфліктні, знаєте. Що ті, що є на небі, от у них якраз з цим з'єдністю і взагалі здоровим глуздом все дуже прилічненько. Річ в тім, що якісь наші негаразди тут приземні, ну, треба їх долати, що християнство – це настільки велика спільнота, настільки багатобарвна така громада з історичними різними такими красотами, я би сказав, якимись досягненнями, такими гарними акцентами, культурними і так далі, що якщо говорити про те, що християн об'єднує, хоча б православних і католиків, то того, що нас об'єднує, достатньо для того, щоб стати і святим, і великим святим, як Миколай, і як, знаєте, як найбільші святі, тому що
Про це треба говорити, що людей єднає. Наприклад, в сім'ї ж теж може бути чоловік з дружиною, бувало, деколи якийсь там конфлікт трапиться в них. От, ну так це що, причина для розлучення? Ні, це причина для подолання конфлікту, чи там є... Або пошуків істини і якогось виходу. Ну так, з цієї розмовляти ситуації. Треба, спілкуватися, це ж головна функція в сім'ї. Спілкування. Поки є спілкування чоловіка і жінки, всі конфлікти можуть бути деструктивні або конструктивні. Отже, Іване, чи є це приводом для об'єднання і якихось порозумінь? Ну, якраз я думаю, те, що всі святкують це свято, є свідченням того, що цей святий в певній мірі об'єднує всіх. Всіх християн, всіх релігій навіть. Не тільки християн, а й інших релігійних конфесій. Тому це, я думаю, якраз говорить про те, що пам'ять святителя Миколая, не тільки, зокрема, пам'ять святителя Миколая, а є певні моменти, які нас об'єднують, і за ці моменти нам потрібно триматися, щоб не розділятися більше, а шукати якраз те, що нас об'єднує. І хоч це і вашу точку зору чути у плані спілкування отче Миколая. Наскільки отець святий Миколай є прикладом для цього? Знаєте, Українська Православна Церква завжди молилася і буде молитися за мир в цьому мирі. І завжди молиться за об'єднання всіх церков. І ми за те, щоб церкви об'єдналися. І для нас приклад Миколая Чудотворця – це приклад тої єдності, тої спільної сім'ї, тої дружньої сім'ї, яка повинна бути у християнській релігії. І от якраз Миколай Чудотворець – це, мабуть, найголовніший і найперший святий, який об'єднує всіх. Але чи готова Українська Православна Церква підтримувати усі українські традиції і традиції українського народу? Я не можу сказати за голос всієї Української Церкви, але конкретно за нашу єпархію. Так, єпархія наша готова і підтримує, і завжди приймає участь. Не просто підтримує, а приймає участь. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Від себе скажу, що якщо ви довго не спілкувалися з рідними, давно не бачились близькою людиною, чекали особливого моменту, щоб сказати звичайні слова. Ось він, ось цей день. День для щирих зізнань та омріяних подарунків. День для дива. Порадуйте оточуючих вас людей. Вірю, що диво прийде, і ми неодмінно ще побачимось. До нових зустрічей.